Найбільший у світі урок з англійської мови провели цієї суботи. Участь у ньому взяли жителі різних міст України. Масове заняття проводили навіть на вулицях, зокрема у Києві. Учасники намагалися зібрати 9 тисяч слухачів уроку англійської мови і таким чином встановити світовий рекорд. Тернопіль також долучився до цієї акції. Урок провели в обласній універсальній науковій бібліотеці. На найбільший у світі урок з англійської мови у Тернополі до обласної бібліотеки прийшли близько 60 тернополян. Кажуть, що для них честь потрапити у книгу рекордів. Там будуть записані їх імена. Для цього перед початком заняття кожного учасника реєстрували. Це історична подія, і я хотіла взяти в ній участь. Тому що книга рекордів Гіннеса, це бути в книзі рекордів Гіннеса, це, я думаю, досить великий крок. Англійську мову дуже люблю. Приходжу сюди на розмовний клуб інколи, коли є час. Я з англійської, добре її знаю, прийшла на цей урок, тому що цікаво мені. Я сюди прийшла, щоб чогось навчитися. Англійську мову я не дуже добре знаю. Цей урок відрізняється тим, що тут буде дуже багато людей. В основному на англомовний урок прийшла молодь. Вимоги, елементарне володіння англійською мовою. Урок буде він розпочнеться одночасно по всіх містах, по всіх місцях його проведення, і він буде проводитися за певним планом, однаковим. Це буде пояснення нової теми. І всі учасники також будуть брати участь в ньому, активну участь. А після проведення заняття призи чекали на тих учасників, яким найбільше і найменше років. Тож маленька тернополянка Софійка мала усі шанси отримати свою нагороду. Дівчинці всього півтора року. Ми вивчаємо англійську мову з самого початку. Дитина з маличку дивиться англійські мультики, співає англійські пісні. Так що я думаю, що вона виросте двомовною, англо-українською. Для фіксації кількості і для історії учасників знімали відеокамери. Тривав урок 45 хвилин.